Олег Ляшко, Радикальна партія. Учора в залі парламенту розглядався в першому читанні урядовий законопроект про бюджет на 2017 рік. Фракція Радикальної партії не підтримала цей документ з огляду на те, що пропозиції, які подавала наша фракція, до цього бюджету не були підтримані. Я хочу ще раз для всіх громадян, для всієї країни наголосити про наші принципові вимоги до бюджету на наступний рік. В першу чергу цей бюджет має бути не бюджетом проїдання, а бюджетом розвитку, бюджетом економічного становлення країни, відновлення національного виробництва. Прогнозований урядом на 3% зростання ВВП в наступному 2017 році – це абсолютний мізер. Якщо пам'ятати, що в минулий рік у нас було падіння валового внутрішнього продукту – мінус 15%. Якщо ми такими темпами, як пропонує нинішня влада, будемо зростати, ми Білорусію не доженемо ближче 20 років. Хочу нагадати для тих, хто, можливо, не знає, у 91-му році після розвалу Радянського Союзу Україна мала вдвічі вищий ВВП на душу населення, ніж Білорусія, і в 4 рази вищий, ніж Польща. Сьогодні ситуація кардинально протилежна. Чому? Тому що за 25 років Україну перетворили на сировинний придаток. У структурі українського експорту майже 70% – це сировина. І саме тому ми залежимо від цін у Китаї, від цін в Африці, від їхнього зростання ВВП. А якби ми торгували не сировиною, а продукцією з доданою вартістю, кінцевою продукцією, то ми б не залежали ні від розвитку інших країн, і головне, ми б не залежали від кредитів Міжнародного валютного фонду. Тому що сьогодні Національний банк тримає стабільність курсу гривні лише за рахунок запозичень зовнішніх, які кладуть у золотовалютні запаси. А стабільність курсу гривні має базуватися на збільшенні експортного потенціалу країни, на збільшенні валютного повноводного потоку, який має йти в Україну, а не з України. Натомість до нас завозять хлам, який продають, який ми можемо самі тут виготовляти, виводять валюту, потім ми як бомжі ходимо, побираємося по всьому світу і просимо, щоб нам дали кредити. Маючи величезний потенціал, маючи унікальні землі, маючи унікальний людський потенціал, освітній рівень українського трудоспособного населення. Ми насправді весь світ на нас дивиться і дивується, чому ми так живемо. Чому живемо? Тому що не бачимо далі свого носа. Тому що не здатні ті, хто сьогодні при владі, не здатні прогнозувати, куди розвиватиметься світ, що буде із світом і Україною через 20, через 30, через 50, через 100 років. Вони не бачать, що буде завтра. Вони не бачать. Бачить команда Радикальної партії. Саме тому ми зареєстрували в парламенті законопроекти, які у випадку їх прийняття в парламенті дадуть можливість робочі місця для мільйонів українців, радикальне збільшення купівельної спроможності громадян через підвищення зарплат, підвищення пенсій. Тому що коли в українців немає грошей, коли в них немає ще піти в магазин, не буде працювати ні малий, ні середній бізнес, не буде вітчизняної економіки. Жодна економіка не може розвиватися за рахунок зовнішніх запозичень. Зовнішні запозичення – це можуть бути як тимчасова подушка. А головне – це внутрішні інфраструктурні проекти. Розвиток власної металургії, вугільної галузі, будівництва, сільськогосподарське виробництво. От що треба робити для того, щоб створювати робочі місця. Саме тому ми вимагаємо від уряду в бюджеті наступного року зберегти для сільгоспвиробників спецрежим оподаткування ПДВ. Ті схеми, які сьогодні пропонує уряд в обмін на цей спецрежим, 20 мільярдів гривень хочуть забрати, натомість пропонують 5 мільярдів, і ті не дійдуть до фермерів, до малих сільгоспвиробників, а дійдуть лише до олігархів або до того, хто принесе хабаря. Тому ми пропонуємо руки геть від фермерів. Позаминулого тижня ми добилися в парламенті прийняття мого закону, і я дякую кожному, хто продовжив мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Сьогодні друге ключове завдання – відновлення державної підтримки тваринницької галузі, рослинництва, створення робочих місць для молоді, в першу чергу, на селі, адже молодь сьогодні виїжджає, а люди старшого віку вже не мають фізичної можливості працювати. Інша величезна проблема – це рейдерство, коли у фермерів забирають їхню землю, їхнє майно. Щоб зупинити цю чуму, пошесть рейдерства, ми з Віктором Галасюком, Олександром Бакуменком,
Рибалконком, Григорієм Заболотним, іншими колегами-депутатами зареєстрували законопроект про проведення 16 листопада парламентських слухань на тему подолання рейдерства. Ми запрошуємо фермерів з усієї країни прийти до цього залу із цієї високої парламентської трибуни, розказати про свої болі, про свої проблеми. А команда Радикальної партії, сподіваюся, разом з усіма депутатами об'єднавшись, зробимо все для того, щоб захистити українців, сільгоспвиробників, фермерів від рейдерів, від цієї чуми, коли в людей забирають їхні останні статки. Наступна наша вимога до бюджету – це радикальне підвищення доходів громадян, це відновлення соціальної норми споживання газу в опалювальний сезон, який уряд, на жаль, позбавив. Саме тому зараз із парламенту ми разом із колегою Олегом Купрієнком, іншими депутатами Радикальної партії, ми їдемо на суд, де через суд добиваємося скасування рішення уряду про підвищення тарифів, про підвищення ціни на газ. Ми будемо боротися, як леви, за кожного українця, за кожну копійку, щоб людей не грабували, щоб у них була робота і світле майбутнє, яке їм дає. Дякуємо. Шановні колеги, зараз народні депутати Павло Костенко, Ярослав Маркевич від «Самопомочі»